У Європі через сніг закривають навчальні заклади і навіть гірськолижні курорти. Без електропостачання залишилося більше 10 тисяч житлових будинків. Які країни постраждали найбільше, знає Єлизавета Журавель. Потужні снігопади та пориви вітру призвели до справжнього колапсу по всій Європі. У містах закривають школи, у деяких селах немає електропостачання. Негода почалася ще минулого тижня. Першими жертвами хуртовини стали австрійці. В країні загинуло троє людей, декількох вважають зниклими безвісти. Через загрозу сходження лавин місцева влада позакривала гірськолижні курорти. А ось так нині виглядають пляжі у Греції. Рекордно низьку температуру зафіксували у регіоні Флорина. Там стовпчики термометрів опустилися до 23 нижче нуля. Місцевим жителям довелося буквально відкопувати свої машини з-під снігових кучугур. Через негоду скасували і навчання у більшості початкових шкіл. Ми прокинулися дуже рано, щоб відвезти дітей до школи. Але добре, що навчання скасували. Тепер можна поспати трохи довше. А ось Туреччині через негоду довелося закрити для проходу кораблів Босфорську протоку. Через низьку видимість вантажні човни пришвартували у найближчих портах. Неліпша ситуація і на головних литовищах країни. Більшість рейсів довелося скасувати. Місцеві жителі та гості міста вимушені годинами сидіти у аеропортах. Наразі в багатьох країнах задіяли максимальну кількість снігоприбиральної техніки. Проте впоратися з кучугурами поки що не вдається. Метеорологи тим часом прогнозують, найближчі кілька днів по всій Європі температура повітря значно опуститься, що призведе до заморозків. Тож просять бути уважнішими на дорогах. Єлизавета Журавель, подробиці, телеканал Інтер.